випуститься, хуй знає, що буде. Я не був бігати за рушницею за якусь срань. Ні, Я отако, Да. за кульком був бігати. для шутка, проценти стоять, началося тягоді. Я тебе раз їбав, ти мене раз їбав. Да. Це без обіди. І що? Які рушниці, яка хуйня? Це без обіди. Один одного разу їбали і все. Все. Це без І обіди тут по-дружечки. отбой, да, по-дружки. Ну, Да. да. Потім не сваритися ніхуя. Да. Хорошо раз їбали і все. Я в'їбу, я тобі кажу. Я не буду стояти. Ну дивитися. що, я був кашляти чи що? То що? Ти теж в'їбеш, і я тебе в'їбу теж. І що, я був кашляти перед тим чи що? Я не знаю, як там Сашко, потім я буде. був кашляти чи що? Я не знаю, як потім після того буде. Питай, був кашляти чи ні? Я не знаю, як там буде. Я тебе Питай, раз був в'їбу, кашель і ти чи мене ні? раз в'їбеш. Я дивитися не буду, і ти теж дивитися не буде. Я кашляти не буду, Сашко, запомни. Один раз на всі там і похую. Запомни. Є оружия в руки брати, не брав, не беру і Це не буду. розйоб, кулак. Похуй. На одній кулісі Запомни, дається. один раз Кулаком я- чисто і Дай все. Дай олійці. Кулаком чисто Бери. в'їбу і А все. вона що, пішла додому? Сашко, мене кулаком чуєш? Чуєш? А горілку вона забрала? Чуєш, Андрей? Да, забрала, ну Чуєш, це Андрей? та пляшка ресурсувалася. М. Чи вона і плиту забрала? Вона ще й ту, мабуть, забрала. Все, я так в руки не Мені буду. хай тягнути. бере, нахуй. Я її Це так само страшно не кулаком. жалію. Ніякої нахуй сили. Страшно не жалію, але Хотіла брала. це... Сашко каже, що він їбе, А це путина та їхня? Ні, там не Да, бо вона казала в літ привезти. Це зараз Соколиці А там ти є. як? Взяв ці, Що, буде там?